Друзі, ми продовжуємо «Ранок з Україною», і на нашому каналі стартувало нове грандіозне шоу «Перевтілен. Я везу тобі красу». Його ведучий – топовий український стиліст, психолог та арт-коуч Юрій Царьов. Він допомагає героїням з непростими життєвими історіями розібратися у власних проблемах, знайти свій унікальний образ та назавжди змінити власне життя. Однією з тих жінок, яка потребувала змін, є киянка Інна. Як відбувалося її перевтілення та, головне, як склалося її життя через 4 місяці після проєкту. Це цікаво. Завжди цікаво дізнатися, як зараз живе героїня. Хола, мене звати Інна Скиба, мені 34 роки. Я гувернантка, займаюся я полденсом, йогою, дуже люблю путешествувати, читаю, лазю, де тільки можна. Я більше такий провокатор. У мене раніше було взагалі тут вистрижено, такий ракес. Я не состоявшися в плані, що в мене немає ні дітей, ні чоловіка, ні собаки, ні рибок, ні бізнеса, нічого такого. А хіба в таку можуть любитися наші чоловіки? Вони ж всі ж хочуть, щоб вона була моложе і успішна. Я потеряла віру, я потеряла надіжду. Я не бачу смисла, куди мені йти. Знаєте, це як ежик в тумані. Я майже 6 років одна. І я вже не можу, тому що мені оцього хочеться. Допомогти Інні розібратись у проблемах та втілити в життя її мрії допоможе майстер з перевтілень та ведучий проєкту «Я везу тобі красу» Юрій Царьов. Розумна, харизматична. Це, знаєш, із фільму «Самая обаятельная и привлекательная», да? Це я писала, коли мені дуже тяжко в житті, в мене буває таке, то я собі зробила таку напоминалку, я дивлюсь. Воно не завжди працює, звісно. А чому перше це «Інна, ти красива»? Це найважливіше, що для тебе... Так, я вважаю себе некрасивою. А хто тобі сказав, що ти некрасива? Ще в дитинстві сказав хлопець старший, що я що ти смієшся, уродина. І мене воно так стрельнуло, я до сих пор це пам'ятаю. В дитинстві? Так, і бивший парень мені теж казав, ти некрасива, тобі треба поярче. Зазнала Інна образи від найріднішої людини – батька. Це те, що болить їй найбільше. У 2018 році мене оперували, у мене карцинома щитовидки була, і він не приїхав. Багато таке буває, що батьки не люблять рідних дітей. Я просто не розумію, як можна, коли тебе дитина лежить з перерізаним оцим горлом, і ти навіть на другий день після реанімації не можеш їй позвонити і спросити, як у неї діла, і де це може бути серце, і де це може бути усе. Ой, блін. А як зараз зі здоров'ям? Все нормально, але я треба кожного року здавати онкомаркери. Я їх не ходжу, не здаю. В сенсі? Я не ходжу, їх не здаю, тому що я собі пообіцяла, якщо щось буде, то я нічого робити не буду. Я поїду в Португалію і буду доживати там свої години. Я 2 роки не здаю аналізи, і я їх не хочу здавати, і не буду здавати. Це не життя, це ж просто перебування часу до моменту, коли щось трапиться. Мені нема чого втрачати в житті, Юр, розумієш? Я не вважаю, що... А життя, молодість, майбутнє кохання, людина може бути з тобою, діти можуть бути. Хто може на мене таку подивитися? Я сутулюсь, у мене не горять очі. Я бачу, над чим треба працювати, але я дуже хочу подивитися шафу з речами. Ларчик відкривається. Ні, все? Так. Добре. Футболки, футболки, футболки. 500 футболків. Що у нас тут? Працюємо. В перекладі це означає дуже важко працюємо. Ну, що про футболки сказати? Футболки як футболки, а от меседж. Це не про привертання до себе уваги, це відлякування. Штани, футболки, а де сукні? Щас. Я розгортаю повільно. Знаєш чому? Чому? Я маю надію, що розгорну, а там якісь кольори є. Так? Да? Ну, білий, чорний.
Але перевтілення розпочинається, як і завжди, не з одягу. Бо перш ніж вдягнути те, що підібрав Юрій, Інна має зазнати внутрішніх змін. Зробити жінці це якнайкраще допоможуть її силует на стіні, художник, озброєний балончиками з фарбами, та психолог. Я тебе попрошу пройтися так по своєму життю від маличку до велика. І можеш казати Андрію відразу, які тобі зараз приходять образи, щоб тобі хотілося побачити на полотні, що там має бути. Андрій, намалюй таке велике чорне серце. Малюй велике таке. І малюй його чорним-чорним. Це було моє серце. Серце як любов, а чорний – це така біль, це така прірва, самотність. Мене батько бросив, коли я була маленька. Він не мав права цього робити. Це моя біль. Вона мене розриває просто. Воно мене розриває. Це така повсякденна історія мого всього життя. Це було і з випускним, і коли я поступала, і в школі. Це було завжди. Його ніколи немає. І тому от мені захотілося закричати. Де ти, тато? І треба це все відпустити і малювати щось інше. Я замалюю цю біль, тому що я хочу, щоб її не було. І це серце перетворюється на сонце, яке світе. А що будемо робити з підписом? Я би замінила на те, що тато, я тебе дуже сильно люблю, і поміняла знаки на... Знак оклику. На знак оклику, так. Давай робити. Так, я люблю свого батька. І навіть якщо в нього щось трапиться, не дай Бог, я все брошу і приїду, невзираючи ні на що. Я не винувата, що в нього немає до мене відчуттів, але ж я його люблю. Так. Па, я тебе прощаю! Мені стало легше. Я сказала те, що я так давно хотіла сказати, і не могла. Що далі? І цієї? Життя. Яке воно буде? Яскраве, драйвове. Давай, роби. Коли я намалюю плаття. Та-та-та-та-та. Подивись, яка відразу фігура змінюється, така жіночна. Угу. Сама в шоці. Не вистачає очей, красивих губ. Я намалювала себе таку ярку, гарну. Добавились краски, додавалась енергія, додавалась красота. Я бачу, ти дещо змінилася. Так. Достала з шафи з себе таку красиву. І ти посміхаєшся. Да. Почала нове життя, я бачу. Так. Да. Я тебе вітаю. Дякую. Після того, як Інна відпустила внутрішній біль та образи минулого, вона готова до зовнішніх змін. Я хочу, щоб твоя життя превратилась от в ту саму сказку. Я хочу, чтобы ты поверила в себя и полюбила себя, потому что ты красивая. Помни это. Пусть у тебя все в этой жизни получается. Дякую. Я дуже вдячна тобі, Марина. Спасибо. Дуже тебе. Моя надія, ти кайфанеш. Давай. 3, 2, 1. Боже мой! Це що, я? Я зараз в такому ступорі і в шоці, що я така красива. Ну, блін, я така красива! Ти красива. І я радий, що це ти говориш голос і голосно. Мені, ну... Трохи дико, і я не можу до себе, блін, до такої класної звикнути. В мене для тебе подарунок. Да. Моє нове життя. Дякую.
Ну, якщо ти думаєш, що сюрпризи на цьому закінчилися, то ні. Так. Да. Прекрасно виглядає. Спасибо. На таку дівчину хочеться звернути увагу, ідучи по вулиці. Розвернутись і сказати «Вау». Дякую. Я заслуговую… Хочеться закричати, ладно, буду серцем. Я заслуговую на все найкраще. На гарного чоловіка. На дуже багато подорожей. На до любов до себе, до життя. І просто жити. Так. Як склалось життя Інни по закінченню проєкту? Дізнаємось за мить. Минуло 4 місяці з моменту фантастичного перевтілення Інни. І сьогодні «Ранок з Україною» покаже, як склалось життя героїні після закінчення проєкту. Доброе утро! Проходіть. Це моя нова життя. Це мої цілі. Я їх написала. Здесь, кстати, очень много того, что я боялась. Фотосессия в стиле ню. Так как я думала, что я некрасивая, у меня кривые ноги и все такое, я всегда вот хотелось мне сделать вот эту фотосессию, но я стеснялась. Но после проекта я поняла, что, блин, ну у меня классные ноги. И поэтому я уже через 2 недели буду делать эту фотосессию, да. Завдяки проєкту Інна повністю змінила ставлення до власного майбутнього. Треба кожного року здавати онкомаркери, я їх не ходжу, не здаю. Сенсі. Я пішла і здала онкомаркери, ТТГ, пройшла УЗІ. І чого-то я боялась, що там все, я буду вмирати. Але ні, у мене все абсолютно добре. Цілі у мене деякі до декабря, а деякі немножко продліла, такі як машина. Или в рекламе сняться. Я люблю свою работу гувернантки, но в ближайшем будущем, мне очень хочется быть во всех рекламах классных. Я планирую, боже мой, через 4 года получить Оскар. Да, я очень хочу уйти в сніматися в фільмах, даже за границей, в рекламе. Маючи таку амбітну мету, Інна внесла зміни у власний гардероб. Вот мой шкаф. Футболки, 500 футболок. И тут видно, что тут нет футболок всякими матюками. Здесь есть рубашка. Вот такая вот белая, красивая. На выходных я всегда ношу платья или вот такие вот юбки. Обычно у меня были такие черные куртки, пуховики, как у бабулек там, да? Но сейчас я решила, вот себе разрешила быть яркой и купила себе такое классное пальто. Главное, что оно женственное. Після проєкту відбулися зміни і в особистому житті Інни. У мене завжди стоять цвіти, тому що у мене є молодий чоловік, і він мені завжди дарить цвіти. Все почалось, коли ми пішли на концерт. Він такий спокійний, я сумасшедша, я емоціональна. А он такой тихий, и он меня успокаивает. И мне с ним легко, и мне с ним весело. Проект мне дал понять, что ничего в жизни невозможного нет. Что я должна верить в себя и уметь прощать, как я простила папу. Пап, привет! Алло, Дося, привет! Як тебе діло? Та нічого, нормально, тільки холодно. А як ми помирились, вийшла передача, і папа мені написав сообщение, що Інна, я дуже сожалею, що так було, що ти всього скільки пережила. Я не розумів, я не знав, що ти іменно так от больно от скільки. Привіт, ти хорошо. Да, пап. Тільки на голову треба щось, вже прохладно. Шапку, ну да. Чи шапку, чи щось таке. Ми почали абсолютно розмовляти нормально. Все хорошо, а потім созванюватися. Ще 4 місяці тому Інна не вбачала в своєму житті жодного сенсу. Вона почала більше себе уважати, більше себе любити. Настільки це все у неї молниеносно произошло, вот это изменение. Сьогодні завдяки проєкту і роботі над собою Інна змогла здійснити більшість своїх мрій. Та найграндіозніші досягнення ще попереду. Боже, я от в шоці. Вона така красива. Дійсно, стільки у нас жінок чомусь є, які неймовірно красиві, але не відчувають себе такими. Або бояться.
або бояться цього, сприйняти зробити себе, крок. Додати якихось кольорів у своєму житті, правда. Знаєте, дуже такий життєстверджуючий, зараз ми побачили, життєстверджуючу історію. І надихають. Надихаючи про те, що зміни відбуваються, і це дуже круто, що ми показуємо, що сталося потім, да, за кілька місяців. Дуже класно. Дякуємо, дякуємо за сміливість нашій героїні і дякуємо, ну, творцям цього проєкту. Ми тут з Машою прямо ледь не плакали від щастя. Дуже круто. Плакали.